Дякуємо, що залишаєтеся у нашій компанії. Це «Ранок по-київськи». Ми продовжуємо. Ми повинні грати про наше сьогодення, тому що у театрі не може бути неактуальних фраз. Сказав режисер-постановник Богдан Струтинський на першій репетиції прем'єрної вистави «Графиня Маріця», що відбулася у столиці на початку листопада. Про те, як пройшла прем'єра та чи сподобалась вистава вибагливій київській публіці, про це та не тільки розпитаємо у художнього керівника національної оперети, народного діяча мистецтв України Богдана Струтинського. Він вже завітав до нашої студії. Доброго ранку. Доброго ранку, що завітали до нашої студії. І, власне, хочемо розпочати з того, що буквально кілька місяців тому вас було обрано новим керівником Національної спілки театральних діячів України. Чи є вже плани щодо перших змін, які би хотіли запровадити, можливо, найближчим часом? Ну, планів багато, звичайно. Ми мали велику прес-конференцію в Уніані 16 числа, де представляли команду нову, новий керівний склад Національної спілки театральних діячів України. Навіть прийшов міністр на прес-конференцію, ми дуже вдячні. Це говорить про таку повагу, високий статусність та підтримку. Ну і зрозуміло, що у нас є в перших планах це зробити. Те, про що говорила вся Україна, декілька років вже воно тягнеться, з років незалежності, про те, що ми маємо мати один великий такий національний театральний фестиваль, загальноукраїнський, який би збирав тут потім в Києві оцих номінантів вже. Так. І це така має бути експертна група, яка має подорожувати Україною, зрозуміло, передивлятися, а потім вже експертне журі останні 5 днів, скажімо, 3-5. Це все залежить від того, наскільки буде гарних вистав, це по-перше. По-друге, наскільки вистачить фінансування, тому що що би ми з вами не робили, але в мене немає чарівної палочки, розумієте, яка не видали вам? Змахнули, не видали. Мені видали дуже багато проблем, дуже багато боргів, але, на жаль, ну, я думаю, що це час. Час, ми вирівнюємо ситуацію, ми маємо повернути велику довіру, яка колись була за часів керування Ужвій, Данченка. І спілка була надзвичайно таким могутнім інструментом театрального життя взагалі нашої держави. Ну і, власне, в одному зі своїх крайніх інтерв'ю ви говорили про те, що новий театральний сезон, незважаючи на збільшення відвідуваності, буде складнішим. У чому полягає, власне, складність? Ну, всі ж очікували нових платіжок, розумієте. І люди – це ж такі організми, це ж не роботи. Вони ж приймають інформацію і починають її якось обробляти. І є певний страх, острах, правда, за майбутнє. І дуже все просто. А театр – це не є продукт першого споживання. Це не є, скажімо, така побутова справа, де треба дитину відправити до школи, одягнути, накормити, розумієте? Це театр не є комунальні платежі, які треба сплатити, бо тобі відімкнуть тепло і ще щось, розумієте? Театр – це робота душі, це один вже такий останній інструментарій людини, розумієте? Загалом, власне, театр оперети є доволі таким складним жанром. Чи виникають певні труднощі, можливо, з підбором акторів? І за якими критеріями взагалі ви оцінюєте, щоб люди потрапили у вашу родину, так би мовити? Ну, жанр дійсно складний, надзвичайно складний, тому що він має синтетичність в собі і хорошого треба вокаліста мати, і надзвичайно дуже доброго драматичного артиста. Це поєднувалося. І так, і він має дуже мати хорошу пластику. Особливо це стосується в мюзиклах, тому що людина декламує, співає надзвичайно складні партії, а якщо це Гершвін чи Берштайн, то це як оперні партії, розумієте, тільки в мікрофонний спів. Значить, і ще й дуже добре рухатися, робити трюки, в нас це надзвичайно складно все. А підбираємо ми артистів, це консерваторії, ми робимо кожен місяць перегляди. Ага. У нас конкурси йдуть. Це такий, знаєте, цикл. Потрапити сюди можуть. Цикл. Приходять люди на прослуховування, дивляться. От зараз ми взяли за результатами останнього конкурсу, це був місяць назад, ми взяли двох дуже талановитих артистів з Львівської консерваторії, вони приїхали до нас. І от вже вчора в них там була прем'єра, у нас «Пригоди Буратіно», і вони грали, у них були дебюти, і це нормально. Це таке, знаєте, театральні жернова, знаєте, щоб вони притиралися до колективу і отримали дуже хороший тренінг роботи з дітьми через казку. До речі, наскільки зали оперети зараз є заповненими? А ви спробуйте, зайдіть, купіть квиток, побачите.
Неможливо. Ну, аншлага, аншлага. Дякуючи Богові, слава Богу, і це дуже приємно. Зараз сезон, зараз у всіх театрах так. А які вистави, до речі, користуються найбільше популярністю? В нас? Так. О, «За двома зайцями», «Єврейське щастя», «Сорочинський ярмарок», «В джазі тільки дівчата». Зараз остання прем'єра дуже потужна, «Графиня Маріца». Про ту, яку ми, власне, сказали. Так. Як пройшла, до речі, прем'єра? Знаємо, дуже що добре. У ній грали, до речі, не лише наші актори, так, я розумію? Дуже добре. Ні, ми робили цей проект спільно з угорською стороною, так, і в нас робив оформлення, сценографію. Один із кращих сценографів, який за останні 10 років взагалі цілої Угорщини. І вони дуже добре відчувають, як сказати, цю їхню манеру, стилістику, знаєте. І це нам дуже добре доповнило. Ми постаралися передати справжню атмосферу. Як довго, до речі, йшла от така от підготовка від задуму, власне, до демонстрації вже на сцені? Наскільки це тривало? Ну, от вам все треба розказати, розумієте? Звісно. Технічна підготовка. Вона тривала близько 3 місяців, технічно така. Але це все робиться завчасно, розігруються партії, розучуються, розумієте, вони працюють в класах, потім вони працюють з режисером, паралельно з балетмейстером. Тобто це такий безперервний процес. Не можна сказати, що ми почали роботу, наприклад, як режисер. Я почав роботу, будуть за рік до того, розумієте. Тому що придивлявся, потім виробляли костюми. А вже от такий виробничий процес, він тривав близько 3 місяців. Так. Ну і, власне, про саму виставу, про що вона для тих, хто ще її не бачив, не відвідував? Ну, «Графиня Маріца» – це надзвичайно цікавий проєкт. Ми отримали право на постановку від Івони Кальман. Це сама дочка Імри Кальмана. Значить, і нам хотілося поставити виставу, і ми це старалися зробити, створити таку атмосферу, коли людина повертається до себе. Тобто основна задача і заклик такий, коли людина повертається до своїх джерел, тоді вона є щасливою. І це заклик був для всіх українців. Треба повернутися до себе, до свого коріння, до своєї країни, батьківщини. Це перша тема. Друга тема, надзвичайно цікава, це тема політична. У нас, наскільки сильний лібретто сучасне, з сучасною мовою, що ми дуже багато вставили туди речей на сьогоднішнє наше політичне життя, розумієте? Наше сучасне. Сучасне, так. Ну, оперета взагалі писалася, знаєте, як такий виклик часу. І зрозуміло, ми не можемо ставити класичні речі відірвано від сьогоднішнього дня. Це просто неправильно. Чи можна от, власне, визначити такі, от, можливо, найоптимальніші теми, які зараз цікавлять от глядачів, і що вони хочуть взагалі бачити? Ну, я не соціолог. Я не соціолог, але те, що які, ми робимо, так, по найзвідуваніших так у відгуках. Для нас ми взяли для себе такі якби стандарти підбору. Ми беремо найкращу музику світову і її пропонуємо київського глядачу. Те, що вже є дуже популярне в світі, що давно пройшло, наприклад, там, чи зараз виникає, так, ми от ставимо і кажемо, що це є шлях пропагування музики найвищих стандартів. Це перше. Друге, звичайно, експерименти. Люди хочуть експериментів. Таким чином ми провели до режисерської лабораторії молодих режисерів і зробили дуже цікаві роботи. От нас, я запрошую всіх, в кінці сезону вже буде прем'єра за результатами оцих лабораторій, які виграли молоді режисери. На Новий рік, на Різдво готуєте щось для старшого покоління, для маленьких глядачів? Так. У нас тут зараз буде Штраус-концерт. Це такий традиційний вечір, де ми граємо музику родини Штраусів. Дуже цікаво. І завжди там є родзинки. Ми працюємо з Віденською бібліотекою напряму. Вони нам дають такі номери, які ще ніколи не гралися в Україні. Це прем'єри будуть, розумієте? У повному розумінні цього слова. У повному розумінні цього слова, так. Ну, а для дітей от ми зіграли прем'єру «Пригоди Буратіно» вчора, сьогодні теж другий день грається. І в нас дуже велика мапа дитячих вистав. Там і «Пригоди Буратіно», і «Кицькін дім», і «Чіполіно», і зв'язано це з «Білосніжкою семеро гномів», «Острів скарбів» і так далі, і так далі. Загалом, як малече відвідує вистави? 98%. Заповнені зали? Да. Що полюбляють найбільше? А ви знаєте, нема такого, у нас всі вистави якось на рівні йдуть. Дуже люблять Білосніжку. Дуже люблять Білосніжку, так. І там, мабуть, я так розумію, більша половина аудиторії дівчата. Так, ви знаєте, ми навіть робимо такі конкурси інколи.
коли дітки дивляться вистави, а потім малюють на це картини. То дівчатка всі малюють себе білосніжкою. Всі хочуть бачити. Всі хочуть бути щасливими. Що ж, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і поділилися своїми планами. Власне, бажаємо вам лише творчого натхнення, і нехай всі ваші майбутні вистави пройдуть лише з аншлагом. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І я ж нагадаю, що гостем нашої студії був... Нагадаю, що заслужений діяч мистецтв України Богдан Струтинський, який розповів нам, власне, про плани на найближчий час. Ось так ми творчо будемо завершувати наш жвавий ефір неділі. Разом з тим і свій робочий тиждень. Дякуємо, що не пошкодували свого часу, що ранку розпочинали свій день у нашій компанії. Сподіваємось, що ви так само, як і ми, отримали безліч свіжих емоцій та приємних вражень. Ну, а також ми нагадуємо вам, що до новорічних свят «Ранок по-київськи» оголосив конкурс на кращий новорічний малюнок або оповідання на тему Нового року. Долучайтеся разом зі своїми дітками та онуками, надсилайте свої малюнки та оповідання за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 5В, індекс 01001, або в електронному варіанті на нашу сторінку у Фейсбуці. А ми ж з нетерпінням чекатимемо на ваші листи і неодмінно покажемо вашу творчість у нашому ефірі. А ви натомість отримаєте від нас новорічний подарунок, а найкращих творчих талантів запросимо до нашої студії 31 грудня взяти участь у святковому випуску. Ну, а ми ж з Андрієм передаємо інформаційну естафету нашим колегам. Денис Похила та Марія Черняхівська розпочинатимуть завтрашній помаранчевий ранок. Разом з вами будуть вас інформувати, бадьорити та веселити. Отож, дочекайтесь, не проспіть, адже вони мають чим вас дивувати. Це був ваш «Ранок по-київськи». Побачимось!